12 квітня 2023 року працівники філії «Миколаївське лісове господарство» державного підприємства «Ліси України» завершили весняну висадку. Про це кореспондентам Суспільного розповів лісничий філії Леонід Шульга. Останньою стала ділянка Мішково-Погорілівського лісу поруч із селом Свято-Миколаївка. Садили сосну кримську. Вона найкраще пристосована до умов півдня України. Саджанцям около 2 років. Робимо посадку. Кримська сосна. Відстань між саджанцями 70 см. Працюємо мечем. Ну, це називається інструменти меч Колісова. Корнева система глибока і він спеціально приспособлений під неї. Вони спочатку роблять яму углублення, кидають саджанець, а потім другий раз придавлюють саджанець мечем для того, щоб видавити воздух, щоб корнева система там внизу не висохла. Норма 750 саджанців на пару в день. Робимо 2-3 норми в день. В березні посадили 4,7 гектара. І зараз така добра пора. І дощ допоміг нам, що ґрунт мокрий. І ми вирішили на 4 гектара ще перевиконати план. І сьогодні ми закінчимо висаджувати 4 гектара. Тобто у нас в общій площі вийде 8,7 гектара. Площа угідь філії «Миколаївське лісове господарство» – 21 тисяча гектарів. Внаслідок російської агресії 2022 року, говорить Леонід Шульга, пожежі охопили понад 2 тисячі гектарів території філії. Здебільшого на Кінбурзькій косі. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.